Коротше, не знаю, правда чи неправда, але ця тітка-екскурсовод мені сказала, що оце все, що в цій кімнаті, все було знайдено на території Любузького воєводства і датується 12 мільйонів років тому. От дивіться, от такі всякі цікаві знаряддя. Зараз покажу по-бистрому. От бачите, це все познаходили тут на території Любузького воєводства, в цих всіх піщерах. Тут такі всякі поп'я, стріли там і так далі і тому подібне. От, напишіть, правда, неправда, чи щось видумують. От, але нормально, ну, один злот за вход в музей і сказали, фільмики на креветі я можу. От, якщо вже ми зайшли, то вже будемо нагрівати фільмики на повну катушку, дивіться, які глечики. Так, щоб ви теж бачили все. Опа. Там ще ж, мабуть, можна туди наверх ходити. Ми зараз і підемо.